Привет всем! У нас сегодня 7 февраля, и сегодня вечером я уже улетаю в Варшаву, дальше в Украину. Помогу перегнать бусик на ЗСУ с Варшавы во Львов. Также, если сегодня успею, хочу заехать к моему подписчику Жене из Мариуполя и его жене, которые приехали работать на сайдинг, гипсокартон. Также задонатили, спасибо им большое, ребята. Когда я накуплю дроны, я сделаю специально отдельное видео, коротенькое такое, где я расскажу, что, чего куплено за эти деньги. Вот так вот украинцы приезжают, теряют все в Украине, но при этом не забывают, что они украинцы и хотят помогать освобождать украинские земли. Значит, в принципе, все. Погнали! Привет, Варшава! Мы уже прилетели. Уже другий раз за півроку проходжу шегини, митницю, і другий раз компенсують мені мозги за ці дрони. Скільки можна? Митниця українська. Давайте, рішайте, тяну дрони з Канади, да, і отакі, я не знаю, танці з бубном робимо. Наче зараз вже пропускають. На 2 місяці поставив свій джип во Львові, щоб він стояв. Вот этот аккумулятор я купил в Укрпарс в Киеве в начале октября за 4800. Старт-стоп, система, все. Угу. Сдох сразу, опух весь. Все, буду завтра отправлять, назад возвращать. Я еще не вопрос, то есть вопрос, вернут мне ли деньги. Сейчас купил вот этот Bosch за 5900. Система старт-стоп, все, потому что мне завтра выезжать туда, на Херсон, на Бахмут, а я... Спасибо Роме Йосифу, который мне помогает со своей машиной тут Ukrainian Soft Calgary. Треба шукати десь вхід в цю конференцію, бо я щось не можу її знайти. Я так зрозумів, це колишні якісь мануфактури, а їх переробили під фестивалі. І тепер тут проводять різного роду мітинги, івенти. Ви що, підписники з Кіровограда, зустріли мене. Подія продовжиться після відбою повітряної тривоги. Бережіть себе, разом переможемо! Кінній зоні, збільшуючи добриво, ми отримали плюс... Я можу пояснити, в чому краще, в чому ліпше наш робот трішки пізніше. Це наш інститут, 21 рік із провінції Онтаріо. Приїхала навчатися, отримати диплом бакалавра. Мій жирядя 15 дюймів. То саме вже перевод, я вже переключився з метричної на дюймову систему.
Цього року це буде останній раз, що ми працюємо з цим роботом, цією платформою, бо вийшов вже другий едішн. Це як було на початку серпня, ми тестували цей культиватор. От видно, що воно забивається. Тобто треба або міжряді робити краще. В сторону Бахмута це було в червні. І оприскувач працює в Канаді, я ним керую з України. Все, що вам треба, це інтернет. Ну, Starlink. Він має внутрі два двигуна по 550 кінських сил, і в нього є привод на кожній гусениці електричний, по 200 коней, на кожній гусениці стоїть електродвигун. Всі агрегати на ньому, які чіпляються, вони всі навісні. Це показує, як я можу піднімати клірінс машини. ЗСУ. Так от кормлять в ЗСУ. Okay. І сало. Прикол в чому? Я смотрю канал YouTube Sumy Racing Team. Приїхав перепрошити себе джип Grand Cherokee, да? І смотрю, хто-то знайомий такий адрес ОРТМ Гараж. А ось укроп 2 робиться. Sumy Racing Team, який. Ха. Молодці, красавчики. Потом посмотри, давай, я пускай глянь фонарики. Приїхав до сусідів. Зніму для YouTube каналу. Покажу, як тероборона і хто? І хто? Арт-розвідка. І арт-розвідка. Ось о, гуляє. Ні, це мої сусіди. Пишаюсь ними. З Гостомеля. А ми тобою. Дякую. Так, їхав і зупинився, бачу, хлопці тягнуть тралом, значить, тракторець, який підірвався на міні. Отак от виглядає техніка аграрна і не тільки, констракшн. В бойових умовах все, що залишається від машини аграрної. На жаль. Це хлопці везуть напередок хорошу штучку. Оце тут техніку таскають військові. Вже майже асфальту не залишилось. От зараз і перевіримо наш джипік. Кажуть прямо. А, та тут не глибоко. Нормально. Грязючка і зліва, і справа. Да, побачимо, зараз я проїду тут чи ні. Не, проїжджаю. Правильна машина. Джип Grand Cherokee. Я завжди вважав, що це позашляховик. Справжній. Це на таких от корчах наші ЗСУшники і їздять. А не Chevrolet Tahoe з Америки, на якому офіс президента працівники. Краще б його віддали на фронт, ніж хлопці на таких от вектрах гасають, там де танки не можуть проїхати. Це аграрії? А ні, це не аграрії. Допомагають військовим. Савушка. Так прикольно видеть такую брусчатку между полями даже, по селам Запорожской области. Скорее всего, это
заселили немцы. Я, правда, истории не знаю данных краев, но думаю, точно не украинцы стелили. И такая ровная, хорошая. И вот такое по всей линии. Оборона у нас будет отличная здесь. Борис, this is specially for you. Thank you for support Ukrainian army. Слава Украине! Героям слава! Так, допомагаємо нашим хлопцям перевозити деякі речі. Да, навіть є такі F-150. Дякуємо канадським волонтерам. Дякую. Я теж вас люблю. Доброго дня. Я до вас в гості заїхав знову. Так. Так, ну що, це у нас із залишилось... Того снаряда, ти бачиш, що тут ага. Всередині? Його чкрябать неможливо, я не знаю, що з ним робити. Ага. Порізати я його можу, але ж потім дуже багато мороки. Я оце, понял. Що залишилось з твоїх... Нурсів. Да. Ага. Це від гелікоптера. Ой, класні які. Це треба щось з нього придумати. Я не знаю, що ти можеш з них придумати. Треба у підписників попитати. Ти ж розумієш, тут ага. Один з них був... Як покритим якоюсь фарбою, я не розумію, uh-huh. Я її очкрябати не міг. Uh-huh. Я вже такі наждачки шкрябав. Ну, це треба якісь підстаканники щось робити з них. Вести. Так, це те, що всередині. У вас три штуки, так? Да? Три штуки, так, да, uh-huh. З тих трьох. Uh-huh. О, і ще. Ага. Це. А, це ви знову зрізали. Ні, я ж. Це мені батько твій таку вислав. Ага, це поняв. Ну, це можна. Якщо треба, опять на колесо. А, він відрізав її? Так, да, вона вже відрізана приїхала. А, окей. Я не знаю, хто її різав. Батько, значить, мій. Ну, окей, ні, ну ці чистенькі, тоді ці можна різати. Можна різати буде, да, так? Так, звісно, все нормально. А з цими я не знаю, що робити. Я можу, якщо треба, я попробую. Підождіть, це ураган, то що я привозив тоді, чи що да, це? Так, так. А, да. Я думав, якраз це від гільзи снаряду. Оце ж гільза. Гільза ось ось, да. Це снаряда самого. Окей, я понял. Добре. І от що з нього залишилось. Все, поняв. Це так, це ураган. О, бачиш, ага. Це таке теж десь в школі поставить. Ну, да. Бачили, які кацапи до нас приходили, що вони подивилися. Хорошо, так, добре, зараз озброємося. Ми до батьків мого підписника, Сергія Черняка, і от, ну, батьків. От які прапори роблять, я потім повезу на фронт підписувати. Хлопці мої, так, і до Канади заберу, і буду на аукціонах продавати. Дякую вам велике. Ага, так, шліфанули. Все. Тепер питання до підписників моїх. Під цим відео, будь ласка, напишіть, що можна зробити з оцими нурсами. Тобто це основа нурсів і гелікоптера російського. Так, і пепельниця, вже думали, але щось треба більш ординарніше, неординарніше, навпаки. Ага, так, і ця. Дуже круто, класно, що збереглися ці всі надписи на всіх цих гільзах. І відполіровані, круті, класні. В общем, скільки їх тут? Раз, два і три. Оце такі штуки. Короче, думали, придумали. Просто верх ногами і все, і підставка для олівців і ручок. Дуже круто, класно і стильно. І так, і сюди. Короче, повсюди. Все. І тут ми зробимо надпис, де ми його знайшли з координатами. Оті взагалі бомбезні брілки з нурсов, з такими от концами. Просто круто, класно, з алюмінію. Наверно, будемо дороже їх продавати. Вау. Вот этот вообще. Спасибо Миколу Федоровичу. Просто. Это можно вообще поставить координаты вот так вот. И на стол. И оно будет стоять как подставка. Отлично. Так вже набагато краще. Круто.
Так, приїхав забирати. Тепер два комплекти. Такі. Ще одні. Різні трішки. З різних місць. Приехали в Днепр, мой родной город. И сейчас посмотрим, что тут осталось от этого дома. Это для русских подписчиков из России, чтобы вы видели, куда попадает российская ракета. Украинские мирные дома, рода. Да, тут вообще шансов выжить было очень мало. Я так понял, тут еще машины остались побитые, которые стояли возле дома. Один из них этот Мерс. Закончу данное видео из Днепра. Я приехал посмотреть на разрушения, которые произошли здесь 14 января. Русская ракета уничтожила два подъезда. К сожалению, погибло очень много людей. Но русским мы никогда этого не простим. Мы украинцы.